цьому році 2,5. За можливість створювати новий продукт і радувати певних людей, що вони потрапили в об'єктив камери і в ефір каналу. Ти не можеш без зауважень дивитися будь-який ефір, тому що бачиш, як інші працювали над цим продуктом, над цією програмою. І серіали також не можеш дивитися. Чай, погода, програми, а ввечері можна трішечки подивитися серіали і своїм родичам розповідати, а отут було отак. Починаєш помічати, як люди кажуть «а», «ну», «е», «типу» і все інше. Подобається те, що постійно є можливість навчатися і вдосконалюватися, а не подобається те, що інколи оператори не дуже розуміють, що хочуть насправді, особливо, коли тільки приходять працювати на канал. І це аж бісить трошки.